Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми підводимо підсумки тижня, який минув, і слід сказати, що він почався з візиту нашого президента Петра Порошенка до Індонезії, де він обговорював зону вільної торгівлі саме з Індонезією. Ось там він сказав дуже такі незвичайні дивні слова, які обурили людей. Він запрошував до співпраці з Україною, говорячи, що в Україні все дешевіє. Дешева кваліфікована робоча сила, і все решта також дешеве. Ось. Це, звичайно, дуже ганебно для президента країни так представляти свій народ. Говорити, що у нас усе дешеве. Можливо, ми і бідна країна, але не дешева країна. Крім того, слід сказати ще таке, що Індонезія є третім в світі виробником какао-бобів. А тепер собі думайте, робіть висновки самі. Для чого був цей візит? З метою зони вільної торгівлі. Що таке зона вільної торгівлі? Це те, коли дві держави не платять мита на свій товар. Можливо, Петро Олексійович задумав завоювати Європу своїм шоколадом. Ну, не знаю. Але це насправді ганебно. Так не можна говорити. Так не можна говорити про свій народ як дешеву, але кваліфіковану, він сказав, робочу силу. Ось, що ще відбулося цього тижня? Ну, знову, звичайно, оскільки всі депутати на Мальдівах, а Надія Савченко ще не заробила достатньо грошей, напевно, на Мальдіви, ще не відпрацювала, то вона знову з'явилася в ефірі. Ну, вона, звичайно, вже всіх нормальних людей, я думаю, вас також смішить, але і багато, дуже велика категорія людей, яка її слухає, і це жаль. Вона видала черговий перл, ну, вона взагалі, вона ж себе просто в одному ж виступі, це абсолютно два протиріччя. В одному виступі вона може сказати за ліквідацію президентської влади, що це не потрібний атавізм, і в тому ж виступі, через 5 хвилин, вона скаже, що я буду сильним президентом. Ну, це, тобто, її, якщо слухати, розумієте, то в неї закінчуються тексти, Цей раз вона видала щось нове і дуже цікаве, те, що замість мужчин, які не можуть справитись на переговорах по звільненню полонених, на її думку, треба послати жінок, пана Порошенка і пана Медведчука. Ось, коли їй сказали, що вже, наприклад, Ірина Геращенко, жінка, працює по визволенню полонених, вона сказала, що Ірина Геращенко, то не вона працює, то сам Порошенко. Тобто, розумієте, я хочу одне, щоб вона вже дійсно зникла, бо тому що, ну, все, вона дійсно збитий льотчик. Вона своє відпрацювала, вона зато швидко себе спалила. Але, на жаль, ще раз повторюю, для багатьох людей, які, можливо, не спілкуються з інтернетом на нормальному рівні, в яких, можливо, рівень освіти занадто низький, для них вона ще є тою героїною-льотчицею і говорить правду матку рубає, вона з народа. Ну, бачите, Ляшко також ніби з народа, але на тих ленд-крузерах там чи на чому їде. Цих популістів, цих, ну, пройди світю, можна так сказати. Ну, вона може не пройде світ, але вона все ж таки продукт чогось, якоїсь обробітки. З ними треба закінчувати, і то дуже швидко. Ось. Дуже сильно мене здивував міністр закордонних справ Клімкін. Він сидить собі і обдумує, чи то вводити візовий режим з Росією, чи не вводити. Ви знаєте, я, якщо чесно, був здивований, якось це пройшло мимо мене. Я думав, що візовий режим з Росією вже давно встановлений. Дійсно, ні, в нас далі безвізовий режим з державою, з якою війна. Він собі гадає, чи легше, як би було легше службам виявляти цих шпигунів з Росії, чи так, з візами, чи без. Ну, абсурдність цього зашкалює. Взагалі, абсурдність останнім часом, влітку, може, сонце голову не пекло, чи що, вона просто перевалює всі можливі варіанти. Здається, що наш політичний естеблішмент, ну, дійсно перегрівся на сонечку. Візовий режим треба було вести та й 2 роки тому назад, принаймні після Іловайська 100%. Ось, далі. З приємних новин, ну, після арешту, наприклад, одіозного Єфремова, правда, знову ж таки, хто знає, чим це все закінчиться, тепер от недавно було висунено підозру майже всі верхівці України, які були з Партії регіонів в період Януковича.
підозру. Найбільшості тих, що повтікали. Ну, подивимося, що з того буде. Я мала надії, знову ж таки кажу, живучи в театрі абсурду, яким є український політикум, дуже важко розраховувати на реальні результати. Ще один абсурд, перш з боку Росії, ті теж гріються на сонці. Ось, виявляється, українські диверсанти планували зробити пару терактів в Криму. І навіть затримали одного по прізвищу Панов, який йде з Запорізької області, здається, з міста Енергодар. Ось, Панова затримали чуть не в пляжному костюмі, ну сильний диверсант, розумієте, нічого не знайшли. Всі решта, яких затримали, були кримчанами з російськими паспортами. Брат цього чоловіка, якого затримали, каже, що його викликали російські спецслужби, і, бо тому, що він вийшов з хати дійсно так на легкій, без, скажімо так, без якихось диверсійних апаратів, без нічого, там, знаєте, не Штірліцем, одним словом, він вийшов чи там кимось підривником, то що його викрили і перевезли до Криму, і там вже він волонтерив, той чоловік, ну його треба з цим розібратися. Звичайно, що це абсурдність з боку Росії. От, наприклад, посол США Джефрі Паєт, він вже сказав, він вже звинуватив, не сказав, а звинуватив Росію в брехні за цю всю ситуацію. Але засоби масової інформації масово тиражують заяву Путіна, що Україна веде терористичну якусь діяльність проти Росії. Ось, і можливо, всі говорять про те, що це може бути оправданням для нового, більш масштабного наступу Збройних сил Росії проти України. Що чесно, я не знаю, я в це не вірю. Ну, тому що, звичайно, що будуть якісь провокації, ну, починати наступ широкомасштабний, я думаю, Путіну зараз не потрібно. Він, думаю, вже зрозуміє, що крок за кроком, він, бачите, він ж виграє війну. Він виграє війну трошки, тому що ми не здатні побороти ні корупцію, так? Ми не здатні вийти на європейський рівень. Ми не наблизуємося до Європи, а віддаляємося від Європи. Розумієте? А це те, що хоче Путін. Я думаю, що йому не треба нападати зараз це. Все якось і далі йде трошки по його плану. Тримати Україну в Лещатах, тримати Україну затюрканою, такою убогою, з керівництвом, яке трошки неадекватне і так далі в деякій мірі. Розумієте? І це йому вдається. Так що я не вірю в широкомасштабний наступ Російської Федерації. Ну, пан Турчинов вже заявив, що можуть буде воювати. Ну, він вміє заявити. Він кровавий пастор, він дуже вміє деколи щось таке сказати, щоб потім аж хотілося шаблю витягати і на коня. Ну, але ми теж вже знаємо, що не всьому, що ми чуємо, треба вірити. Ось, далі. Що ще, наприклад, відбулося? От, наприклад, давайте перейдемо до наших франківських новин. В нас, в принципі, також літо, також багато новин нема, але відбулися так звані похорони Центру сучасного мистецтва, на яких я мав честь бути. Ось, ну, це річ у тому, що розвивався собі, давайте так, часто, якщо навіть не знаємо ситуацію. Були собі художники, збиралися, розвивалися, малювали картини, мали приміщення, так? Ніхто приміщення відібрали, то й голову того центру звільнили, поставили нового. Ну, хоча, як вони тепер всі говорять, це було відкритим конкурсом. Що таке відкриті конкурси при цій нашій владі в місті Франківську, я прекрасно знаю з перших вуст. Я колись зробив такий експеримент, можливо, пізніше розкажу. Ось, це абсолютно дегенеративна комуністична система, де збираються, наприклад, якісь підібрані люди в вигляді комісії, і вони ніби голосують як народ. Розумієте, це якби от ви своїми друзями зібралися, так? І вибирали з свого кола когось на посаду, і все, людину, яку ви добре знаєте. Це ніякий не відкритий конкурс, це та сама корупція, кому з цим треба боротися, прокуратурі і громадської організації. Таке було вже не раз, і таке буде найдалі. Це як система тих тендерів, знаєте, хто би не боровся, які би системи не вводили, сюди виграє той, хто треба. Ось, я питав художників, ну а що тут красти, от що можна вже вкрасти тут? Вони ніяковіли, ну що тут вже, ну будівлю під чанахи переробити чи що. І потім я подумав, напевно все ж таки поняття не того. Контролю. Влада маніакально хоче контролювати все, а особливо те, що вона не розуміє. А художників тих, звичайно, що представники нашої франківської влади навряд чи можуть зрозуміти їхній зміст, їхньої роботи. І для чого вони взагалі існують, розумієте? Ось, так як деякі люди не можуть зрозуміти, для чого викидати недопалок сигарети в урну, якщо вон є трава. От, ну, приблизно таке, рівень свідомості і розуміння. Шкода, звичайно, що так сталося, будемо сподіватися, що художники не пропадуть, якось самоорганізуються, вони були оптимістичними. Але ще раз говорю, це оцей випадок з ЦСМ, це є ланка корупційної системи, яка йде від самих низів.
як закінчується Верховної Ради. Система цієї ганебної кумівської радянської влади, яку не поламавши, не знищивши, нічого ми не зробимо. Що ще було? Сесія обласної ради сьогодні була, і все, про що вони там говорили, фактично, це про об'єднані громади і про підвищення зарплат для лікарів. Я думаю, що підвищення зарплат для лікарів – це важливіше запитання, звичайно, ніж об'єднані громади, тому що, я думаю, об'єднані громади – справа їхня власна. Чи їм треба об'єднуватися, чи ні, і взагалі, що це за фішка, для чого вони це популяризують, коли всі ми прекрасно знаємо, де два українці, там три гетьмани, так? І де два села, там три імперії. Ну, отаке от. Ось. Що ще? О. До речі, вже хочу сказати, що наступного тижня, в п'ятницю, в 17.30 на стадіоні «Рух» відбудеться перший домашній матч нашого оновленого Прикарпаття під назвою «Тепловик». Сподіваюся, назву вернуть. Я всіх дуже запрошую туди піти. Я думаю, може, навіть підсумки ми будемо записувати там наступного тижня на стадіоні, бо це велика подія. Це можна сказати, навіть хорошою новиною тижня. Ось. І я сподіваюся, що наша команда, яка до того провела два матчі на виїзді, і добре провела, вона все ж таки виграє. Тому приходьте на стадіон «Рух» і купуйте квитки обов'язково. Будьте людьми, не перелазьте через паркани. І я бажаю вам всього найкращого. До побачення.